948-й день повномасштабної війни Росії проти України. Щиро дякуємо нашим силам оборони за кожен день під українським прапором. Мене звати Олена Морозова, за лаштунками команда телеканалу «Рада». Далі до новин. У місті Суми росіяни двічі вдарили по медичному закладу. На зараз відомо про 6 загиблих, повідомив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. Перший обстріл убив одну людину та зруйнував перекриття кількох поверхів лікарні. Розпочалася евакуація пацієнтів та персоналу. Тоді ж ворог знову наніс удар. Загинули ще 5, серед них поліцейський. Ще одного правоохоронця поранено. Нині триває ліквідація наслідків ворожої атаки. Як повідомив очільник міської військової адміністрації Олексій Дрозденко, у школі розгорнули штаб з ліквідації наслідків атаки. Туди можуть звернутися ті, чиє майно пошкоджено внаслідок російських ударів. На Одещині внаслідок ворожої ракетної атаки частково зруйновано базу відпочинку у Білгород-Дністровському районі. Про це у телеграмі написав керівник Одеської ОВА Олег Кіпер. Він виклав фото наслідків удару і повідомив, крім бази відпочинку, згоріли припарковані легкові автівки, загиблих і поранених немає. Півтора десятка шахедів знищили цієї ночі сили ППО на підступах до Києва. Про це повідомив очільник КМВА Сергій Попко. Зафіксовано падіння уламків в Оболонському районі. Було пошкоджено нежитлове приміщення, а в області пошкоджено 6 приватних будинків, господарча споруда та адміністративна будівля. Загалом протягом ночі і ранку в суботу російські окупанти атакували Україну ударними безпілотниками і ракетами. Оборонцям неба вдалося знищити 71 ворожу повітряну ціль. Про це повідомляє прес-служба повітряних сил ЗСУ. Радіотехнічні війська повітряних сил виявили, зокрема, 2 балістичні ракети «Іскандер-М», запущених з окупованого Криму, та 73 ударних БПЛА типу «Шахед», які летіли із районів Курська, Приморсько-Ахтарська, Орла, а також Мисучауда, що в окупованому Криму. Російська армія ввечері знову завдала авіаудару по Харкову та Куп'янщині. Про таке повідомили в офісі генпрокурора. У селищі Ківшарівка пошкоджено житлову інфраструктуру. Загиблих немає, але поранило жінку. Є руйнування і в селі Новоусинове. А в Харкові авіабомба влучила у відкриту місцевість у Київському районі. Пошкоджено паркани та вікна щонайменше 10 житлових будинків. Поранило літнього чоловіка. У Кривому Розі, де вчора зранку стався ракетний удар по адмінбудівлі районного управління поліції, тривають аварійно-рятувальні роботи. Надзвичайники продовжують розбирати завали. Досі невідома доля однієї людини. Дотепер під завалами знайшли тіла 3 людей, ще 6 поранені. Про наслідки ворожої атаки більше Ніколь Савченко розкаже. Черговий ракетний удар по Кривому Рогу. Росіяни поцілили по районному управлінні поліції. У цей час там були люди. Ворожа ракета зрівняла із землею частину адмінбудівлі. Під завалами опинилися люди. Місто ворог атакував вранці, о 8:45. Поцілив балістикою. Крім будівлі райуправління поліції, ракета понівечила понад 30 приватних будинків, кілька багатоповерхівок, навчальний заклад та понад 8 десятків авто. Одна з пошкоджених автівок належала Олені. Це вже вдруге, коли дівчина потерпає від ворожих снарядів. Ось що було у мене з квартирою. Загорілися сусідні квартири через одну від мене. А тепер ворожа ракета знищила й автівку дівчини. Машина стояла під будівлею райуправління. Якби не випадковість, каже Олена, могла загинути у власній машині. Сьогодні вранці мали її забрати, але у нас стався форс-мажор, і ми не приїхали вчасно. А так нам би дісталося так само, як і машині. В ній повністю зім'ятий дах. На даху був люк, більше його нема. Передні, задні, бокові вікна всі вибуховою хвилою винесло. Без своєї автівки залишився й Андрій. У цей час він був вдома. А його будинок розташований всього за кілька метрів від місця влучання. Сильний взрив. Сильний вибух. Я дружину хапаю і під стіну. І починає каміння летіти в будинок. І якщо каміння летить в дім, а на подвір'ї в мене машина стояла, закрита будинком, і машини більше немає, то я розумію, що й покрівлі теж немає. Дах шиферний, шифер старий. Я думаю, покрівля теж повністю побита. Під таким дахом розташована квартира Ірини. Зараз вона схожа більше на сито, ніж на покрівлю. Саму жінку вибух застав на дворі. Я якраз вийшла, відійшла, тут були каміння, то я встигла секунду.
свято, як другий день народження, а вдома нікого не було. В нас була сусідська бабця, вона лежача, вона не ходить, то каже, і певно, що з ліжка скинула. Під час атаки по Кривому Рогу постраждали ще шестеро людей, троє з них у лікарні. Лікарі роблять все можливе, що для їхнього швидкого одужання, їхній стан розцінюється як середньої тяжкості. Троє людей вже надано їм всю медичну допомогу. Вони знаходяться зараз вдома, будуть лікуватися амбулаторно. А понеділок, 30 вересня, у Кривому Розі оголошено Днем жалоби за загиблими. Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини». План перемоги представлено у США, і українська сторона буде працювати над наповненням кожного кроку. Про це глава держави сказав у вечірньому відеозверненні, підсумовуючи візит до США. За його словами, Україна готується до зустрічі у форматі «Рамштайн» на рівні лідерів. Разом із партнерами буде йти за змістом пунктів плану перемоги. Також Зеленський розповів, що Київ має нові домовленості щодо відновлення та реконструкції України. Ми маємо і нові домовленості по реконструкції. G7 плюс більш ніж 30 країн приєднались та Євросоюз. Це аналог нашого формату щодо безпеки. Була безпекова декларація сімки, і на її основі ми зробили безпекові угоди вже 26, які посилюють нас, поки ми ще не в НАТО, і тепер будуть двосторонні документи з країнами щодо реконструкції. План перемоги Зеленський обговорив із Дональдом Трампом. Президент України зустрівся із кандидатом у президенти США у Нью-Йорку, розповів про ситуацію на фронті, про завдання і перебіг операції у Курській області, а також про наслідки війни для економіки та самих українців. Зокрема, про постійні обстріли міст та цивільну інфраструктуру і про те, як захищають американські системи Патріот. Зеленський також сказав, що потрібно перекрити будь-які можливості для Росії отримувати гроші на війну від продажу нафти і газу і канали постачання західних компонентів для російських ракет. Трамп назвав зустріч хорошим знаком. Вони поповнюють обмінний фонд та повертають війну туди, звідки ворог її приніс в Україну. Українські бійці проривають ворожі позиції, ведуть динамічні бої і беруть десятки полонених. Армійці 22-ї окремої механізованої бригади сухопутних військ розповіли про перші сутички з ворогом на Курщині, зокрема, як їм вдалося взяти 28 полонених та знищити ДРГ одним пострілом. Скажу так, що був шокований спочатку, що ми дійсно перейдемо кордон, я в це не повірив. Були такі мелкі сутички, там перестрілка, ну коли вже танк виїхав, вже все прикрутилось. Вони були налякані, вони не очікували, що ми дійсно перейдемо кордон, що ми дійсно зайдемо на їхню територію, що ми дійсно щось будемо робити, брати їх в полон чи штурмувати. Вони цього не очікували, вони були налякані. Тому вони однозначно, що поодиночно, що масово здавалися в полон. Дали задачу зачистити село. Тобто ми зайшли в село, у нас була техніка, у нас була група піхоти, яка йшла позаду техніки. І ми поступово-поступово почали просуватися по селу. Ми знали, де їхній ворожий ВОП. Спочатку йшов танк, за ним піхота. І з тої сторони, ну, біля ВОПа виходить, військові почали махати нам руками. Відстрочку у застосунку «Резерв Плюс». Уже з листопада Міністерство оборони України планує додати таку опцію для студентів денної форми, людей з інвалідністю та багатодітних батьків. Це усуне бюрократичний процес, оскільки не потрібно буде йти у ТЦК, запевняють у Міноборони. Крім цього, у додатку можна буде і продовжити відстрочку. Також у відомстві обіцяють із жовтня запустити сервіс рекрутингу у «Резерв Плюс», щоб охочі уклали контракти з військом та змогли швидко і легко знайти бажану вакансію. Ми хочемо, щоб людина, яка має підстави для відстрочки, наприклад, це багатодітний батько або мати, наприклад, це студент денної форми навчання, наприклад, це людина з інвалідністю, не писали заяви, не писали її від руки, не ходили в ТЦК, а могли в декілька кліків сигналізувати про свою готовність отримати відстрочку в резерві і автоматично отримати примітку про те, що відстрочка вже валідна і вже діюча.
Забіг у столиці на підтримку наших ветеранів. У Києві на території національного комплексу «Експоцентр Україна» відбувся благодійний забіг. Захід розпочали учасники на протезах, які долали 300 метрів. В основній частині 10 кілометрів бігли любителі спорту та професійні атлети, а також працівники та ветерани МВС. Усі зібрані кошти підуть на придбання інклюзивного спорядження, що дозволить ветеранам тренуватись, відновлювати фізичну силу та повертатися до звичного життя. Будемо участвувати в забігі на 300 метрів. Проявити себе, подивитися на хлопців, поспілкуватися. Хлопці з Харкова з однієї частини приїхали колективом, дружнім. П'ята Слобожанка сьогодні цим прибігом шанує пам'ять загиблих побратимів. Показує власним приміром, що після поранень важких життя не закінчується, що можна жити далі. Підтримати і це благодійний забіг, і, в принципі, показати, що ми не зламні, і ми стійкі, і будемо триматись до кінця. Вести моду на спорт. На Київщині проводять перші літні всеукраїнські спортивні ігри серед команд територіальних громад. Майже 300 спортсменів-аматорів випробують себе і виборюють перемогу у 7 видах спорту. Мета заходу – популяризувати здоровий спосіб життя і залучити до цього молодь. Більше від Соні Григорчук. Показують уміння з м'ячем, гирями та дротиками. 16 команд із 14 регіонів України з'їхалися до Бучі на спортивні ігри. Саме фізичне виховання і спорт – це є наше подальше відродження нації, наш генофон. І все, що зв'язано з позитивною динамікою в розрізі здоров'я. Особливість формату у тому, що змагання проводять окремо між командами сільських, селищних та міських територіальних громад України. Вони вже вибороли перемогу у своїх областях. Зараз же міряються силами в суперфіналі. Тут зібрались перших 6 команд фіналістів сільських ігор, перших 6 команд фіналістів селищних громад і перших 6 команд міських громад. У них різна фінансова можливість, різна, скажімо так, спроможність і різна кількість населення, тому це були справедливі змагання. Поборотися за перемогу можна в 7 видах спорту. В футзалі, волейболі, настільному тенісі, гирьовому спорті, дарці, шахах та шашках. Такі заходи – це зустріч з іншими спортсменами, нові знайомства, нові емоції. Молодь потрошки, але молодь підтягується до нас, бачить, що ми займаємося і також хочуть. Учасників близько 300. Усі – спортсмени-аматори. Зокрема, навички демонструють посадовці, вчителі, громадські активісти, працівники комунальних закладів та інші. Вага гирі 24 кілограма, час виконання вправи 12 хвилин, зміна рук, ривок. Мій результат 274 рази. Це не найкращий результат, є до чого стремитись. Наше завдання органів місцевого самоврядування – розвивати, пропагувати здоровий образ життя, тим паче на селі, тому що здорова молодь, здорові громадяни – це сильна нація. Організатори кажуть, уже думають про наступні ігри. А саме, хочуть додати видів спорту і сподіваються залучити більше команд. Соня Григорчук, Микита Воробйов, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.